Друзі, підписники і гості мого каналу, всім привіт! Дивіться, які тут у мене лисенькі курочки ходять. Але не всі. Є зовсім і не лисі. А є й лисі. Оці, що курочки, в яких більш здерті спинки, це курочки несушки, які несуться майже щодня, або через день. І їх більше активно парують півники. Бачите? Але я дивлюся, що уже у цих деяких курочок, які з дуже лисими спинками, у них починають обростати пір'ячка. Також уже у мене основна маса індичок перелиняла. Сьогодні хотіла б затронути таку цікаву тему, як линька у домашньої птиці. Коли птиця починає змінювати перо літом, в кінці літа, то це свідчить про те, що це дуже-дуже класно. Це дуже хороший показник того, що в майбутньому з вашою птицею буде все добре. Далі у відео я хочу вам розповісти, чому так воно відбувається. Бачите, ось ота ось індичка в кольчузі ходить вже, ота коричнева якраз саме линяє. Ця індичка ось уже перелиняла, ще трішки-трішки залишилася. Індик, до речі, також уже перелиняв. В палках весь ходив, вже дивлюся, в нього навіть заросла оця частина, що тут вони вискубують, коли покривають індичок. Палочками взялася і вже обросла. І дивіться, вже новий хвіст в нього відростає. Ну це класно, коли птиця линяє, змінює перо, коли ще тепло. Тобто перед початком осені. Я вважаю, що це свідчить про те, що птиця здорова і з нею все добре. І ще це свідчить про те, що птиця не стимульована нічим. Тому що люди, які стимулюють птицю світлом і плюс спеціальними добавками, щоб збільшити кількість яєць, птиця тоді линяє в них зовсім в інший час. Може навіть взимку линяти, в них тоді збивається їхній цикл. І виходить, що частенько птиця захворіває, тому що коли птиця линяє, коли розпочинається зима або пізня осінь, то їй тоді дуже холодно. Коли змінюється перо у птиці, ви знаєте, що птиця втрачає дуже багато поживних речовин. І тоді, коли вона, наприклад, линяє взимку або пізньою осінню, то частенько вже немає ніякої зелені, немає вже такого сонця, немає теплоти, і птиця може захворіти. Тому птиця краще, коли линяє в кінці літа або на початку осені. Вона тоді крепка, в неї є багато ще трави, в неї є багато овочів, є багато фруктів. Якщо птиця на виголі, взагалі чудово, вона линяє набагато швидше, тобто змінює перо. Ось, тому я вважаю, що саме правильніше займатися птицею, не стимулюючи її. Тоді виходить, що і сама птиця здорова, і дає здорове потомство. Тобто, не потрібно ніяких потім ліків, не потрібно антибіотиків, не потрібно спеціальних добавок. Як багато у коментарях люди пишуть, і дуже багато хто рекомендує додавати птиці, коли, наприклад, птиця линяє, сірку і ще різні речовини. Ну, друзі, якщо, наприклад, птиця линяє в той період, коли це їй потрібно, коли по природі воно закладено перед початком холодів, то не потрібно ніяких добавок. Птиця сама накопичує протягом теплого періоду року ці поживні речовини, які їй потрібні для того, щоб змінити перо. І це відбувається на протязі 2 тижнів. Ну, тобто, вона швиденько собі раз-два змінила перо, тепленько, до холодів вона це зробила, і далі вона вже нарощує жирок підшкірний, різні поживні речовини, завдяки яким вона потім буде гарно переносити холода. А коли птиця виснажена, коли птиця стимульована, з нею витягують максимум тих яєць, чи їх треба стільки, чи не треба, ну, людям, які займаються активно продажами масово інкубаційних яєць, то їм потрібно чим побільше, тому що це все гроші. І тоді виходить так, що птиця виснажується, і вона починає в момент линьки
значно пізніше, коли вже холодно, коли постійно йдуть дощі. І тоді виходить, що птиця дуже сильно виснажується, і їй не вистачає потім тих поживних речовин, не вистачає часу, щоб на зиму набрати собі нормального імунітету. Тому от я за роки того, коли я займаюся своєю птицею, знайшла для себе такий вихід. Да взагалі я ніколи не думала і не хотіла стимулювати якось свою птицю. Я вважаю, що птиця має відпочивати сезонно. Ну, тобто, якщо, наприклад, пізня осінь, зима, то нехай птиця не несеться, нехай вона відпочиває. Зато вона потім в кінці зими, на початку весни почне нестися, яйця будуть якісні, пташенята будуть гарні, гарненько будуть рости, будуть виживати, і не потрібно ніяких ліків. Ну, крім профілактики кокцидіозу, це я всім кажу і якби підтримую, тому що все-таки екологія зараз інша, і кокцидії розвиваються дуже багато. Тому профілактика кокцидіозу має бути, і після профілактики має бути пропоїчка вітаміну. І все, більше ніяких антибіотиків не потрібно тій птиці давати. Ну, єдине, що ще потрібно зробити, то це проглистувати птицю два рази в рік, осінню перед зимою і весною перед тим, як птиця починає нестися. Все. Більше, в принципі, птиці нічого не потрібно. Потрібно, щоб було чисто, потрібно, щоб був гарненький корм, збалансований бажано. Але також і потрібно давати і зерно, і потрібно давати зелені, потрібно давати овочі, фрукти. І тоді все буде добре. Ну, нехай тих яєць буде менше, але якщо порахувати період життя птиці, то ця птиця буде жити довше. Тобто птиця не стимульована, без всіляких стимуляторів яйценоскості, без того, що їй потрібно досвічувати зимою в кінці осені, вона буде жити не один рік. Розумієте? Тобто, якщо, наприклад, ви вижимаєте все із своєї птиці, вона вам довго жити не буде. Мало того, що вона може захворіти, мало того, що загальний імунітет вашого стада, він буде слабнути. Тому що ви знаєте, що має бути загальний імунітет вашого господарства. Тобто, це саме головне, що взагалі має бути. Тобто, якщо у вас птиця має гарний імунітет, то до неї і набагато менше чіпляється різних захворювань. Ну і та птиця, яка не стимульована, вона буде жити не один рік. Наприклад, у мене індики є, які живуть і по 7, і по 8, і були індички, які жили по 10 років. І також вони неслися, і також від них дуже гарно виходило потомство. Ну, були випадки, коли вже індички атрофуються яйцевод, і вона вже перестає нестися, то, звичайно, ту індичку вже пора пускати на м'ясо. Але так, зазвичай, індичок можна тримати взагалі 5, 6, 7 років. Яєць буде так само, яйці вони несуть, якщо гарно годувати і, в принципі, здорова птиця, то я не помітила, що з віком у індичок змінюється кількість яєць. Тобто, як несли вони там 17-20 яєць і сідали на них, так вони і продовжують нести. Ось. А якщо, наприклад, птицю постійно стимулювати, постійно заставляти нестися і взимку, і восени, той період, коли вони мають відпочивати, то, звичайно, така птиця менше буде жити, тобто набагато швидше її потрібно буде пускати під ніж, або вона може сама захворіти і померти. Тому вибір, якби, у кожного є свій. Можливо, є сенс вижимати із кросової птиці, ну, ось цієї птиці, наприклад, яку вирощують на яйце. Наприклад, якщо взяти курей, є яєчні кроси, які вони, як кажуть, одноразові, тобто один сезон віднеслися, і все, їх потрібно пускати під ніж. То їх можна взяти, вистимулювати їх, вижати з них все яйце, зарізати потім всіх на м'ясо і взяти новеньких. Якби тут у кожного свій вибір. Але я займаюся птицею такою, більш приближеною до такого сільського варіанта, більш до домашнього. Тому, в принципі, мені потрібно, щоб моя птиця жила не один рік, і щоб вона була продуктивною, і щоб вона була здоровою. Тому що я займаюся також продажем інкубаційних яєць, але по сезону. Тому деякі підписники, просто знайомі або нові гості мого каналу, частенько питають, коли можна записуватися до вас
на інкубаційне яйце і коли можна вже буде брати взимку у вас яйця. Дивіться, друзі, так як птиця у мене не стимульована, то сказати вам, чи будуть у мене інкубаційні яйця, неможливо. Тому що я не знаю, яка буде зима, наскільки вона буде холодна, і чи будуть нестися взимку взагалі мої кури. Якщо у мене, наприклад, так виходить, що є інкубаційне яйце взимку, то я його можу відправити тільки тоді, коли не буде, наприклад, морозу. Да, це взимку буває таке рідко. Зазвичай взимку завжди є мороз. Хіба що в такі тижні, коли йде відлига, і тоді нормально, якби сонце світить, і курочки несуться, півники їх покривають. І тоді, можливо, в принципі, відправити якусь невелику кількість яєць. Але зазвичай у мене продаж інкубаційного яйця зимою немає. Тобто у мене інкубаційні яйця по сезону. Чому так? Я думаю, що весь текст, який ви прослухали до цього, дає відповідь на це питання. Тому що птицю я не стимулюю. У мене зимою птиця відпочиває, починає нестися десь з кінця зими, якщо це зима в нас тепла, а якщо дуже затяжна і холодна, то це десь починаючи з березня місяця. Ну, ці мішані кури, в принципі, вони можуть і взимку нестися, навіть без стимуляції, тобто ми без яєць ніколи не буваємо, тобто на їжу нам вистачає круглий рік яєць. А вже на інкубацію, то це вже все-таки має бути більш якісне яйце. І воно вже тоді, коли вже більше сонця, коли вже птиця гарненько проводить часу на вулиці, на свіжому повітрі, і вона тоді вже несеться, і вже тоді можна, в принципі, замовляти яйця. Тому записуватися можна, навіть і восени, навіть взимку на інкубаційні яйця моєї птиці. Але відправочки я зможу робити тільки тоді, коли почнеться вже дійсно гарно нестися птиця, і це сказати зараз неможливо. Десь зазвичай саме якісне інкубаційне яйце у мене, якщо зима тепла, десь в кінці березня, це мішаних курей, індики починають нестися десь починаючи з квітня місяця, цесарки, десь з кінця квітня, індокачки по-різному бувають, тут взагалі неможливо нічого про них сказати, тому що рік на рік не попадає. Індики, вже сказала, і кури кохінхін можуть нестися цілу зиму, але ці яйця ми беремо в їжу, тому що якість виводу пташенят не така висока, наприклад, як починаючи вже з квітня, з травня місяця. І зараз влітку чудові виводи кохінхінів взагалі. Тобто птиця, яка любить виводитися, коли все-таки набагато тепліше. Ось. Тому ось такий сьогодні невеличкий відосик. Кому цікаво було, хто зацікавлений брати в мене яйця або молоднячок, я розповідаю так, як я доглядаю за своєю птицею, все вам показую, чим я годую, що я їм даю. Тому вирішила сьогодні зняти таке відео про линьку птиці, про стимуляцію чи не стимуляцію. Що робити, як би вирішувати вам самим. Якщо ви, наприклад, хочете тримати птицю багато років, у вас є така птиця, з якою ви не хочете розлучатися. От вам, наприклад, як мені, дуже шкода різати курочок, наприклад, на м'ясо. То тоді я раджу не стимулювати птицю, вона буде вам багато років, так сказати, служити, ви будете з нею дружити, і вони будуть вас благодарити своїми яйцями багато років. Якщо ви хочете, щоб у вас було зараз дуже багато яєць, ви хочете на цьому вже зараз прям класно заробляти, то тоді, можливо, рекомендую вам брати кроси яєчні і видушувати з них все, і потім різати під ніж, і загрузити ними, так сказати, морозильну камеру, і взяти новеньких. Тому тут у кожного своє, я ні в якому разі нікому нічого не раджу, тобто це моя думка, це мій досвід. Просто я показую своє господарство і розповідаю, як роблю я. Тому що в мене, наприклад, всі самки, які в мене живуть в господарстві, є й старенькі, є бабусі, можна сказати, вони в мене несуться. Тобто ми їх взагалі, самок, стараємося не різати на м'ясо. Тільки якщо це якийсь неліквід, або, можливо, десь прихворіла, або, можливо, травмувалася, тоді вже ми ріжемо. В основному на м'ясо в нас йдуть самці,
Причому самці також, які візуально не симпатичні, бувають звичайні, наприклад, півники там, чи індики менші розміром, або я дивлюся, що якісь вони неактивні, то таких ми пускаємо на м'ясо. Ну і плюс індакачок і кроликів. А самих таких самих гарних, красивих самців я також стараюся виставляти на продаж, і мене забирають на плем'я. Ось, тому якщо, наприклад, отака модель вирощування господарства підходить вам, то можна робити, наприклад, як я, да? Не стимулювати птицю, давати побільше їй зелені, щоб вона багато часу проводила на сонечку, старатися, щоб вона гарно збалансовано харчувалася. Ось, якщо, наприклад, модель вам подобається така, яка несе в собі більший заробіток, то тоді, напевне, можливо, вам і варто брати якісь, так сказати, одноразові птиці і мати від них дохід, потім всіх різати, складати і на весну брати нових. Тобто тут кожен вирішує так, як він хоче. Я просто показую свій досвід, своє господарство, тому що в мене багато питань на цю тему виникає. І я думаю, що отак розповісти у відео багато кому, якби це будуть відповіді на їхні питання. І ці люди будуть вже вирішувати, брати, наприклад, у мене яйця чи не брати, чи молоднячок, наприклад. Тому буду я закінчувати вже відео. Курка ось свариться на мене. Всім вам, друзі, дякую за перегляд і всім пока-пока.